90 студентів факультету європейської освіти отримали такі омріяні для них студентські квитки та залікові книжки. Марія нині навчається за спеціальністю початкова та дошкільна освіта, і для неї дуже важливий саме європейський вектор спрямування під час одержання знань. Сьогодні нам вручили європейські залікові книжки. Вони дуже такі, нам подобаються. Надіємося, що тут будуть відмінні оцінки. В майбутньому я мрію стати вчителем або вихователем. Я з дитинства мріяла стати вчителем, тому йду саме зараз до своєї мети. Надіюся, стану вчителем, вихователем. Завдяки співпраці з іншими вишами студенти МГУ мають можливість не просто отримати диплом європейського зразка, а й працевлаштуватись за кордоном, пізнати іншу країну та розширити горизонти свого сприйняття світу, розповідає проректор Великопольської соціально-економічної вищої школи професор Єжи Бабяк. З МГУ цей заклад співпрацює вже понад 8 років. Передусім те, що отримують українські студенти, це європейський диплом. Адже після завершення і отримання такого диплому студенти можуть продовжити навчання на другому рівні, тобто в магістратурі, так як в Польщі, так і в будь-якій країні Європейського Союзу. Окрім навчання, студенти отримують дуже важливі для себе контакти, пізнання нової культури, які можуть в подальшому дуже їм знадобитись і покращити їхнє життя. Скористатись шансом, докласти максимум зусиль і реалізувати свій потенціал, закликав студентів ректор Міжнародного економіко-гуманітарного університету Анатолій Дем'янчук. І головне – пам'ятати про перспективи, які відкриває європейська освіта. Я думаю, що ви дуже вірно вибрали собі напрямок своєї спеціальності і навчання, оскільки ті 5 випусків, чи 6, верніше, вже які ми маємо по спільним програмам із нашими партнерами, випускники сьогодні практично всі працюють в Європі. Хто по спеціальності, хто не по спеціальності і так далі. Але диплом вам дасть можливість практично в будь-який час працевлаштовуватись в державах Європейського Союзу. У свою першу подорож на навчання до Польщі ці студенти вирушать вже в травні. МГУ, в свою чергу, продовжує налагоджувати зв'язки з іншими закордонними вишами. Нині триває домовленість про співпрацю з провідним грузинським навчальним закладом. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.